Генрік Іпсен Ляльковий дім. Короткий зміст твору, стислий переказ. Дія відбувається в квартирі хельмерів. Дія розпочинається зимовим днем у затишній вітальні Хельмерів. Усе у кімнаті обставлено зі смаком, але відчувається, що гроші у родині заощаджують. Завтра святвечір Нора повернулася додому з пакунками подарунків для дітей, служниці та чоловіка. Чоловік песливо називає жінку білочкою та Жайворонком, але докоряє її за те, що вона смітить грошима. Йому справді підвищили платню, але видадуть її тільки через три місяці. Несподівано до родини Хельмерів приходить у гості Фруліне. Вони колись були із норою, подругами. Чоловік помер та залишив її зовсім без грошей, і діточок у неї нема. Вона приїхала з іншого міста, шукає роботу. Нора розповідає подрузі, що не таке вже в неї безхмарне життя. Торваль чоловік був важко хворий. Якби Нора не знайшла грошей, щоб повести його до Італії, то міг би і померти. Гроші, як каже Нора, вона взяла в свого батька, який невдовзі помер. Нора обіцяє Фруліне, що допоможе їй, попросить чоловіка взяти її працювати до банку, де він займає високу посаду директора. Раптом нора зізнається подрузі, що вона зовсім не у батька взяла гроші, а позичила їх, щоб врятувати життя свого Торвальда. А він так про це і не дізнався, тому вона вдалася до економії, обманювала чоловіка, заощаджуючи на своїх нарядах, переписувала за гроші якісь листи та папери, і все так, щоб чоловік не дізнався. До квартири Хельмерів з'являється пан Крокстат. Він сподівається, що чоловік Норе візьме його на якусь посаду до контори банку. Але директор банку відмовляє йому, бо знає, що він не чесна людина. Нора звертається до свого чоловіка з проханням, щоб він узяв конторницею Фруліне, бо вона дуже добре знається на цій справі. Чоловік обіцяє щось зробити. У гості завітав і доктор Ранг. Що багато років товаришує з хельмерами. Він у похмурому настрої, бо безнадійно хворий, але він тільки натякає на це. Нянька приводить трійко діточок нори, з якими вона радо бавиться. Гості залишають оселю, але Крохстад повертається. Це саме він позичив колись норі гроші на те, щоб вона могла повести хворого чоловіка лікуватися до Італії. А зараз він вимагає від нори, щоб вона умовила свого чоловіка взяти його працювати до банку, бо жінка повинна мати вплив на чоловіка. Крокстад удівець має синів, він хоче зайняти пристойне місце у суспільстві. Нехай Нора примусить свого любого Торвальда пробачити Крокстаду, його начесну поведінку у минулому. Інакше, інакше він розповість пану Хельмеру, що нора не тільки позичила гроші, але й підробила підпис батька, який повинен був поручитися за неї. А це вже злочин. Таким чином, нора злочинниця. Якщо вона не хоче, щоб усе викрилося, якщо вона не хоче опинитися перед судом, то нехай вже якось вплине на свого чоловіка. Крокстат залишає нору у розпачі. Повертається Торвальд і лагідно водночас твердо радить дружині ніколи не просити за безчесну людину і ніколи не брехати чоловікові. От Крокстад колись вдався до підробки паперів та втратив усе і посаду, і повагу, і положення у суспільстві. До того ж, вважає пан Хельмер, він псує своїх дітей, бо брехня це найморальніше явище у світі. Нора налякана, вона брехлива мати. Вона може зіпсувати своїх дітей, і ніхто не зглянеться на те, що свій злочин вона зробила з любові до помираючого батька, якого не хотіла турбувати та хворого чоловіка. Жінка починає підлещуватися до чоловіка, вдаючи з себе маленьку дівчинку. Вона просить його допомогти підібрати їй маскарадне вбрання. І порадити, що танцювати у цьому вбранні, бо подружжя на Різдво йде до сусідів, які живуть поверхом вище. Торвальд радо погоджується допомогти своїй лялечці. Взагалі Торвальд відноситься до жінки, немов до маленької дитини. Вона для нього білочка, співуча пташка, крихітка нора, але аж ніяк не доросла людина. Нора та Торвальд вигадують цілу виставу маскарадне вбрання італійської жінки татанок Тарантела. Нора наважується попросити чоловіка влаштувати Крокстада до банку. Вона і підлещується і намагається налякати Торвальда тим, що Крокстад може написати щось погане про їх подружжя у газету. Але пан Хельмер невблаганий. Він мовляв, чесна людина, йому нема чого боятися і нема чого приховувати. Нора вирішує звернутися за позикою до доктора Ранка, адже коли вона поверне гроші Крохстаду, то він поверне їй позикову розписку. Доктор Ранк розказує жінці, що він невдовзі помре, бо дуже хворий. Нора не може цьому повірити. Вона кокетує з доктором, нарешті просить його про послугу, але ще не каже про яку. Доктор зізнається їй у коханні. Нора після цього зізнання не може просити грошей. Вона вважає, що це не чесно. У товариша попросити можна, а от у безнадійно закоханого ні. Нора вдається до думок про втечу, навіть про самогубство, останній вечір, останній танок і прощавай життя. Але її таємно викликає крокстат. Він погрожує, що, як би там не сталося, він надійшли листа до пана Хельмера, де розповість йому про те, що накоїла його жінка. А пан Хельмер більш за все цінує свою репутацію поважної людини, тому він неодмінно погодиться на умови шантажиста. На допомогу Норі приходить Фру Ліне. З'ясовується, що колись крокстад кохав Фру Ліне і був згоден зробити для неї що завгодно. Фру Ліне обіцяє відмовити його, відкривати таємницю Нори, але пізно, пізно листа вже вкинуто скринько. Нора просить чоловіка не відкривати поштову скриньку, поки не скінчиться свято. Він погоджується, бо гадає, що в цьому листі дурні безпідставні погрози. Торвальд учить Нору танцювати. Він взагалі вважає, що на всьому знається, все розуміє, а його жінка тільки любий маленький жаворонок, якого треба наставляти. Доктор Ранг грає на роялі тарантело. Нора танцює шалено, немов віддає своє життя. Торвальд умовляє її вгамуватися, але всі рухи жінки, сповнені відчаю, пристрасті та вогню. Нора вважає, що коханий чоловік, коли дізнається про її злочин, не допустить, щоб його жінка опинилася перед судом. Певне, він візьме вину на себе, її чесний, благородний Торвальд. Він не може заплямувати себе подібно до Крохстада. Вона, Нора, залишить дім дітей, вона пірне у глибоку холодну темну воду. От тільки скінчиться свято. Поки Нора танцює на верхньому поверсі, у тому ж домі унизу у її квартирі зустрічаються Крохстад і Фруліне. Вони обоє зрадили своє взаємне кохання. Фруліне вийшла заміж за чоловіка, якого вона вважала багатієм, тому що їй треба було годувати хвору матір та двох малих братів. Крокстат узнав про це та одружився з жінкою, яку теж вважав заможною. Але обидва вони зосталися без грошей та без роботи. Крохстат має синів, а Фруліне зовсім самотня. Мати померла, брати повиростали. Під час розмови вони розуміють, що почуття в них не згасло. Воно стало міцнішим, рішучим. Фруліне каже, що вони могли почати жити разом. Вона звикла про когось піклуватися, для когось працювати. Ця самітна жінка могла би стати матір'ю для дітей Крокстада і вірною супутницею йому. Крокстад ця похмура, понівечена життям. Цинічна людина починає вірити, що в нього ще є перспектива стати щасливим. Але раптом він починає щось підозрювати. Він питає Фруліне, невже вона обіцяє йому своє кохання тільки тому, що хоче врятувати подругу від гадьби? Фроліне рішуче відповідає. Що саме така думка підштовхнула її до розмови з Крокстадом, але тепер вона знає, що її доля жити у чесній праці для нової родини. Крокстад бачить, що жінка цілком щира, тому обіцяє, що забере свого листа у Торвальда Хельмера. Нехай він живе у згоді зі своєю жінкою. Крокстад більше не буде наполягати, щоб його узяли працювати до банку. Фроліни згодна. Вони вдвох упораються з усіма ускладненнями життя, але не треба забирати листа зі скриньки. Фроліни придивилася до життя родини Хельмерів. Воно нібито не справжнє. Між подружжям немає щирості. Торвальд не помічає, що його дружина особистість. Якщо правда буде прихована, то гра у жіночу лялечку та суворого і поблажливого чоловіка триватиме вічно. Крохстат та Фруліне щасливі, бо вирішили побратися та почати нове життя. Вони залишають квартиру хельмерів, які невдовзі повертаються. Торвальд трохи на підпитку обіймає та цілує жінку, але вона не може приховати своєї тривоги. Тоді він згадує про листи у поштовій скринці. Нора намагається відмовити його. Нехай зачекає хоч до ранку, але Торвальд відчиняє скриньку. Він помітив, що хтось колупався у замку шпилькою Нори. Вона каже, що це певне діти. Торвальд дуже суворо каже, що треба відучити їх від цього. А зверху лежить лист від доктора Ранка. Він помічений Чорним Хрестом. Це означає, що невдовзі доктор помре. Він не хоче, щоб хтось бачив, як буде конати, тому хоче лягти у барліг і помирати наодинці. Подружжя дуже сумне, але ось Торвальд бере листа від крокстада. Нора похапцем піднімається до себе. Вона одягається. Вона хоче залишити дім. Але Торвальд уже прочитав листа. Він розгніваний, але не тільки розгніваний, але і наляканий. Звістка про злочин дружини приголомшила його. Бездоганна репутація директора банку буде знищена. Нори йому зовсім не шкода, він каже, що нікуди вона з дому не піде, буде жити як жила. І до діточок він її вже не допустить, бо брехлива мати зіпсує дітей. Усі свої думки Торвальд промовляє вголос. Раптом Нора чує, що її чесний та принциповий чоловік збирається знайти Крохстада та погодитися з усіма його умовами. Отже, на чесність йому дорожча за все, а тільки репутація чесної людини, він тільки прибрався принциповим. Значить, усе їх чудове життя, усе кохання удавані. Торвальд не хоче розуміти, що Нора зробила це заради кохання, заради його життя, заради спокою свого батька. Він не хоче знати, як вона боялася, як вона потерпала, але вдавала себе весело та легковажно. Він не хоче знати, як вона заощаджувала гроші, але все ж таки була гарно вдягненою та привабливою. Він нічого не хоче знати. Він і не збирався брати на себе провину жінки, він думає тільки про себе та про свою посаду. Та ось служниця приносить листа від Крокстада. Він повертає своє боргове зобов'язання та більше нічого не вимагає, навпаки, вибачається. Пан Хельмут відразу змінюється він уже немов не пам'ятає, як жорстоко образив жінку. Він каже, що вибачає Норі її помилку, бо вона, мовляв, любляча, але нерозумна. Торвальд розпадякує та зовсім не помічає, що Нора немов заклякла та заледініла. Жінка каже чоловікові, що за вісім років спільного життя вони ніколи не розмовляли серйозно, і батько і чоловік вважали нору лялькою. Бавилися нею, немов лялькою. Вона не мала ані своїх думок, ані своїх переконань, вона тільки розважала спершу батька, потім чоловіка. Ніхто не бачив у ній людину, тому вона й сама не відчувала себе особистістю, але нарешті вона зрозуміла, що живе у ляльковому домі, що вона сама лялька, що діти її теж ляльки, що це життя не справжнє. Тому вона вирішила піти з дому, залишити дітей та чоловіка для того, щоб створити само себе. Вона буде працювати, читати, думати. Вона не візьме від чоловіка грошей, вона піде зараз, бо не може ночувати в оселі чужої людини. Чоловік умовляє її, але жінка непорушна. Нора віддає йому обручку. У Хельмута залишається тільки одна надія може, колись вони обидва зміняться та зможуть. Почати життя спочатку.